Чи можна залишитись в Польщі по біометричному паспорту після закінчення польської робочої візи та оновлена актуальна інформація станом на 14 жовтня відносно візових центрів. Тому далі дивимось у відео. За допомогою друзі наших підписників, які постійно повідомляють мене і поправляють, якщо я десь помилився, хочу вам донести наступну інформацію, що у візовому центрі міста Харків припиняють. Прийом документів за допомогою нової пошти, коли взагалі відкриється консульство в Харкові або ж візовий центр поки що невідомо. Але як тільки я буду мати оновлену інформацію, я обов'язково вас повідомлю. Щодо візового центру в місті Львів, то там можна відсилати документи за допомогою нової пошти. Також друзі, хотів би виправитись, що я вам вчора повідомив, що візовий центр в місті Вінниця відкривається від 15 жовтня. Насправді відкривається від 15 жовтня. Консульство, і я хотів про це повідомити, але не знаю, чому я так сказав. І також хотів би вам наголосити, що візовий центр в місті Вінниця відкривається від 19 жовтня. Тому ще раз хотів подякувати тим людям, які мене виправили. Чи можна залишитись по біометричному паспорту після закінчення польської робочої візи? Друзі, відповідь проста, і вона буде так можна залишитись до 90 днів після закінчення робочої візи. Але є декілька нюансів, які я вам зараз і назву: Що саме: якщо ви використали по піврічній візі, наприклад, 180 днів. Ось то ви не зможете офіційно залишитись працювати по біометричному паспорту, а зможете залишитись лише як турист до 90 днів. І при виїзді вам потрібно буде лише показати свій біометричний паспорт. Якщо ви працювали на основі воєводської візи і воєводського зазволення, типу А, то ви зможете без проблем залишитись офіційно працювати по біометричному паспорту попередньо, якщо ваш роботодавець. Зробить для вас освячення на три місяці, і ви підпишете з ним трудовий договір. Теж саме, друзі, стосується і сезонної візи разом із сезонним запрошенням, якщо ви працюєте на польових роботах, а саме на основі цього сезонного запрошення. Якщо ви мали трудовий договір. І він у вас вже закінчився разом із візою, то ви можете автоматично залишитись, адже роботодавець без коридору зможе вам зробити нове освячення для праці сезонової, і ви зможете без проблем працювати далі. Але у випадку, друзі, якщо у вас два паспорти, а саме простий паспорт, не біометричний, і є із собою біометричний паспорт. То така сама ж ситуація. Ви можете залишитись до 90 днів по цьому ж біометричному паспорту, який у вас є із собою, і при виїзді просто вже показуєте два паспорти. Тобто закінчилась віза в простому паспорті, автоматом ви залишились по біопаспорті до 90 днів при виїзді. Показали два паспорти. Друзі, ці всі можливості були ще від самого початку заснування безвізу в Україні разом з Європейським Союзом. Я тут нічого не придумав, і ця інформація буде актуальною щодня. Так, в період коронавірусу трошки є інакші зміни, а саме що туристам не можна подорожувати. Але я думаю, що це все пройде в недалекому майбутньому. Ну і все буде так, як і колись ви зможете, як турист, подорожувати. По всій Європі, як було і раніше, також друзі, хотів би вам підкреслити, що цей метод я перевірив особисто на собі, чому я і можу так впевнено про нього говорити. І плюс до того, дуже багато підписників та моїх друзів так само робили, і проблем у них. Не виникало, також, друзі, хотів би від щирого серця вас попросити. Якщо я десь помиляюся у відео, то прошу мені це писати, і я обов'язково буду знаходити компроміс, щоб виправити інформацію, яку я надав недостовірно. І у випадку, якщо, наприклад, я якоїсь інформації не подав, а вона є актуальною для наших заробітчан, то також прошу мені писати про ці зміни. Адже кожен заробітчанин повинен знати всі зміни, які відбуваються в цей непростий час. І таким чином ми будемо просто допомагати один одному. Мені не важливо, друзі, яка кількість переглядів буде на моєму каналі. Мені важливо, щоб більша, максимально більша кількість людей дізналась оновлену інформацією і достовірною інформацією, і також могла порекомендувати комусь цю інформацію, щоб кожен зміг себе захистити в неприпустимих ситуаціях. Це і є моя ціль. Також, друзі. Не забувайте писати свої історії відносно перетину кордону, яка у вас була ситуація на кордоні, відносно новин, які ви можете тільки розповісти, і вони будуть цікавими для наших підписників. Ну і інші моменти, які ви вважаєте, будуть корисними для нас, за що ми будемо вам дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.